Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації в Україні станом на ранок 18 квітня. За минулу добу ворог завдав 4 ракетних та 41 авіаційний удар, здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів, є поранені серед мирного населення. З нашими силами оборони відбито понад 70 атак противника на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В центрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів Соснівка, Попівка та Іскрисківщина Сумської області, а також населених пунктів Окіп, Байрак, Вовчанськ, Охрімівка та Нестерне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії поблизу Синьківки. Ворожих обстрілів зазнали Тополі, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна та Западне Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північніше Спірного, проте успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Білогорівка Луганської області та Іванівка і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку не припиняються бої за місто Бахмут. В районі населених пунктів Іванівське та Притечине противник вів безуспішні наступальні дії. Від обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Новодмитрівка, Плещівка, Щербинівка та Торецьк. На Авдіївському напрямку невдалі ворожі спроби наступу зафіксовано в районах Новокалинового, Сєвєрного та Первомайського. Окупанти обстріляли, зокрема, Керамік, Новокалинове, Бердичі, Авдіївку, Тоненьке, Нетайлове, Первомайське та Карлівку. На Мар'їнському напрямку відбито численні ворожі атаки в районі Мар'їнки. В той же час обстрілів зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Шахтарське, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Нескучне, Золота Нива, Пречистівка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив понад 40 обстрілів населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Мале Токмачка, Оріхів Запорізької, Нікополь на Дніпропетровщині, Золота Балка, Берислав, Львове, Іванівка, Микільське, Антонівка Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки. Також збито розвідувальний безпілотник типу «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили 2 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також станцію радіоелектронної боротьби противника. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.